Музончик, музончик, музончик. Такий жорсткий такий. Клас. Це я розумію. Це романтика. Схавала? Аня, що з обличчям? Йо-хо-хо, з вами Аня, Даня і Кавалека! І ми зараз на Формулі 1. І це субота. Сьогодні буде головна гонка. Ми її будемо дивитись, і ви будете дивитись разом з нами. Єй! Ми вижили в цьому поїзді. Вчора було ще Luxury Life. Я вже в очікуванні сьогоднішнього вечора. Так. А це буде фані. Просто не знаю. Там Мені навіть- здається, що я запам'ятаю із формули найбільше, це наші поїздки в поїзді. Наскільки воно... Так, ці всі люди стоять, щоб купити квиток на поїзд назад. Ми топаємо вже на формулу. Зараз об 11-й начебто буде кваліфікація. А Так, потім- кваліфікація в 11. А ні, навпаки. В 3 буде кваліфікація, а раніше вони ще будуть типу практика. Я думала, кваліфікація – це якраз таки практика, а потім просто офіційний заїзд. We have some beer, some drink, any food. Фух. Я не знаю, я вже боюсь, як ми будемо повертатися назад. Так, ви бачите, оце помаранчевих, це команда Макларен, вони зараз лідирують в гонках. І вчора на другому заїзді пробному, якраз вони приїхали першими. О, ми йдемо на головний вхід. Ой, який він бірюзовий. Блін, якщо б я знала, я б якось, не знаю, повністю в бірюзовий прикид одягнулася, а так я щось не подумала. Оце називається, коли нічого не знаєш про формулу і взагалі не готовий лук для неї. Отак от уходять гроші. Пей-пей. Бабки, ла-ла-ла, і цей звук, такий легкий звук Apple Pay, він такий хитрий, він не передає емоційний стан, розумієте, втрати 3000 гривень. Насправді, я тільки що хотіла плакати, тому що, як ви бачите, кепок вже не продають. Я така Саме ще- редбульських. Так, типу, окей, в Японії тут більшість, я думаю, за Red Bull, тому що там двигуни Honda, я думаю. І плюс там японець, тому вони все в чорному скупили. А ми думали, що сьогодні вони будуть типу як поповнювати, але ні. Офігенно виглядає. Дуже круто. Клас. Музончик, музончик, музончик. Такий жорсткий такий. Клас. Ту-ту-ту-ту. Єй, ми дійшли нарешті до цієї арени, до цих трас. І що, наш день починається. Уху! Вау! Вау! 一緒に撮ろう一緒に野さん見つけた一緒に撮りましょう І що не торімашо? Thank you. Ми їх зустріли. Ти знаєш, що це за зірки? Я Хто це? не знаю, але вони суперярі фанати Формули 1, я бачила їх в Ютубі. Да? Блін, це так круто. Да? Вау, оце я розумію. Офігеть, це вони підготувалися. Так. Да, тут з нашими друзями вже черга. Я в шоці, що вони самі до нас підійшли.
Так, ми знаходимося в фан-зоні, і з однієї сторони ви можете далеко-далеко побачити сцену, на якій відбуваються різні інтерв'ю, і також там є екран, на якому показуються гонки і коментування. Також тут є зона з мерчом. Так, там у нас, значить, знаходиться їжа, і там неймовірно смачна соба. Я її їла цілих 2 дня, бо дуже велика порція для мене. Доїла сьогодні вранці, а купила вчора о 3 годині дня. Це ще була зранку, о 7 ранку, дуже смачно. Ладно, давайте все, що я зараз вам не розказала, вам розкажуть Настя. На трибунах так багато людей сидить, бо там якби вже гоночка. Це Феррарі і ні, це Феррарі і Red Bull. Це я розумію. Це романтика. Ну так, да, в цьому дуже жарко. Я не знаю, як вони дихають. Настя, розкажи, як вони дихають. Через жабри. Через жабри. Прикол, що тут вчора не було загорожено. Тобто люди могли вільно дивитися, в принципі, з будь-яких дирок. Тут знаходиться куточок гонщиків, які загинули на цій трасі. Отут він дуже сторожить. Дивіться, як сторожить, щоб ніхто не прорвався. Тут також загородили, вчора цього не було. А от не загородили, тут дивитися можна. Взяв собі стульчик такий і дивишся. Мені не подобається, правда, що воно через сітку, але в принципі місце хороше. Давай. Йдемо на наші місця. Ми йдемо на наші місця. Оце вчора ми тут також сиділи, але вчора був вільний день, коли можна було сідати на будь-які місця. Так, 5-6. По-перше, ми піпець як близько до траси, а по-друге, ми одразу біля цих. Що це? Не диктофони, а Мегафони. Звук буде офігенним. Треба буде навушники одягати хоча б якісь. ми все одно будемо одягати на А, у мене є беруші, до речі, я забула, що вони у мене є. У нас буде в одному висі беруша, в іншому навушник з озвучкою, що відбувається. Коментатор. Трасу підмітають. Чуваки вийшли попідмітати. Мітуть. Цікаво, а як вакансії писалося? Нам потрібні люди, які будуть підмітати трасу. Я думаю, може як став, а потім їх розподіляють, хто що куди. Я, до речі, не розумію, на що її підмітати. Ти знаєш, на що її підмітати? Від машини, по-перше, можливо, якісь каміння з траси чи з цього, за межами траси, або щось може відлітати від цього, від боліда. Там щось, одна якась камінчик і все, воно все полетить. Ого. Зараз починаються гонки, тільки не Формула-1. Феррарі. Феррарі. フェラーリチャレンジジャパン2025開幕戦レース1もうレースにですね А вони не такі швидкі, як Формула-1 все ж таки. Просто після того, як я подивилася, як катається Формула-1, то це він їде, відчуття ніби він черепаха просто. Блін, прикинь, отой чувак самий перший їде, він так від них відірвався від всіх. Для скільки червоних. Тут стільки молній Маквінів. Мене прикалює, що, коротше, може їм обідно, що вони не головні зірки, знаєш, просто приходять подивитися на них, тому що, не тому що фанати їх гонок, а тому що просто за компанію. 2 seconds later. Ого, вони розігналися! Ого, як ревуть! Ого! У мене всередині все просто... У мене сльози на очах.
обличчя. І що ти зараз думаєш про ці машинки? 確かにだと思うんですよね。 Я просто グリッド広角になってるような感じに見えます。 Схавала? 昨日確かピレリアマクラス予選の ми в шоці. Знаєш, Аня, що з обличчям? 紹介したのにやってまいります。 Гонка закінчилася. さあすごい走りでした。スラー参戦しますので、ぜひね来週も岡山に応援に行っていただきたいと思います。また明日もレースがありますしね、小山選手。ことになります。 Тут сталася теж аварія. Тут сталася аварія. Знаєте, що я зроблю? に置かれた状態ではありますけども、 Я обмажу себе ще. インディスラップというシーンが Знаєте, чому я це зроблю? Бо я знала, що таке може відбутись, тому взяла собі ще штани. Це буде весело, якщо не буде чутно музики, а тільки звуки нас. Ми в берушах і з навушниками. Так, в берушах з навушниками. Ми запакувалися, тому що стало прохолодніше. І також я ще й переодягнулася. Бачите? Діджей. Йоу. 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 Вона хоче фотокати котів. Бачите, це коти. Коти, розкажіть свої коментарі. Як вам Формула 1? Як вам? Мені все подобається. Я, значить, поки стояла в туалеті, то я побачила, як іде камераман, просто кушає шаурму. І якийсь іноземець до нього підскочив і такий: I'm too, камераман, I'm go with you. І той такий, типу, no. А той такий, yes, I go with you, I'm камераман. Для того, щоб камерамани, коротше, могли сісти в їхньому місці для камераманів, то треба якби теж купити квиточок спеціальний. І ти не можеш зайти в ту зону. Яка вона прошарена? А хто їй це все сказав? Так, це все сказала мені Настя, а так я взагалі тут нічого не знаю. Блін, я знаю, що ця музика прикольна. Ну що, переміг Настін, чувак. Кажеш, що він завжди перемагає. Ну, не завжди, але минулого року начебто так. Він зараз дає інтерв'ю. Ото я, тільки на великому екрані. For us, to goodbye. Ой, goodbye. For us, good luck. From us. From us. From us. Аня, як вам змагання? Якщо чесно, я трішечки прикумарила. Бо мені було нормально в бірушах, і знаєш, типу, воно не так гучно, і я трішечки поспала. От. Попередні гоночки Феррарі мені більше сподобалися. Вона їх просто забурлила. А потім така, о ні, забере свої слова назад. Так. А ще взагалі мені дуже подобається, що відбувається після гоночки, як чувачки приходять оце підмітати трасу. От підмітають трасу, дивись. Клас. Ну молодці же, молодці, красавчики. Що ти думаєш про те, що твій Гемільтон зайняв 8-ме місце? Це цифра вічності, тому він зайняв перше місце. Перше місце в вічності він зайняв. Це якось звучить. Ой, ні, він зайняв перше місце
на вічне перше місце він зайняв. От, що я хотіла сказати. Окей. Ти так забавно, я тобі запитала щодо Гемільтона, ти сама сидиш в Мерседесі. Ну так. Він не з Мерседесу. Хемільтон був в Мерседесі, але тепер він в Феррарі. А у Феррарі червоний колір. Я любила червоний колір, коли була студенткою, і носила все червоне. А тепер я не студентка, я ношу все бірюзове. Well, окей. Анастасія, як вам було дивитися гонки з цього ракурсу? Мені сподобалось через те, що ми ближче до зірок. І ми побачили, ми бачимо шлем, деякий колір, і я цьому рада. Я чекаю завтрашній день. Чого ти потухаєш? Я чекаю завтрашній день, коли вони будуть тут парадом їхати біля нас, і ми такі. Коротше, насправді було реально дуже цікаво, але так, ми не змогли підключитись до радіо, ми його взагалі не знайшли, тому ми просто такі в тумані. Це було трохи тупо, але нормально. Тиша АСМР, щоб ми тихенько посиділи. Ви відчуваєте це повітря Формули 1. Я хотіла сказати, що мені ще подобається дизайн боліду від цієї команди Haas. Вони з квіточками. Це дуже к'ют і дуже для Japan. Настя тільки що сказала, що нам треба бігти. А ну-ка, давай поясни, будь ласка, це... Ні, нащо нам бігти і куди бігти? Ми змерзли насправді. А, так, ми дуже-дуже змерзли, поки сиділи тут. Типу, у першій половині дня ще світило сонце, було тепло, але зараз вже все, сонця немає. І ми чекаємо вечір, дякую, щоб походити, де ходять зірки. Тому ми змерзнемо, ми не знаємо, коли і як ми доберемось додому. Це буде дуже весело. Я вже задумувала, скільки коштує таксі звідси до Нагоя. Я бачила, хтось в цьому, в поїзді дивився, якісь машини, таксі до Нагої, чи щось таке. Я така, вони може, вже щось знають. Це, напевно, ті люди, які можуть купити собі не одну кепочку і не одну футболочку. Сказала та, яка купила 2 кепочки. Я постійно згадую в ці моменти слова Антона Тимошенка про пу-пу, пу-пу, пу-пу. Підбігаєш туди до касу, такий пу-пу. 3000 гривень. Дуже холодно. Пу-пу, дуже холодно. Я тепер в 2 штанях. Оце які брудні, що я як сачок вимазала. І ті, які чисті. Тепер мені буде тепло. Що взагалі відбувається? Ми з Настею сіли на місця, які зарезервовані під інших людей на іншій трибуні, тому що після закінчення формули тепер можна сідати де захочеш, заходити куди захочеш. Ну, окрім ВІП. Окрім ВІП, напевно, так. Тому ми зараз трішечки дивимося, як катаються Порше. Ми зараз в ролі інших людей. В ролі інших людей, так, точно. Тобі Порше подобається більше, ніж Феррарі? Я не бачу різниці. Я теж. Ми стали в чергу, щоб... Що зробити, Настя? Пройтись по трасі, там, де фініш старт. Підфон. Так, пройтись там, де фініш старт. Так весело було, тому що ми спочатку йдемо і такі так, цікаво, де взагалі вхід, вихід на це все? Окей. Типу цікаво, де вхід, вихід на це все. І я дивлюсь така, якась черга, Аня така, ну, напевно, це на це колесо. На колесо. То покататися. Але ні, я геній, я запитала у стафу, тому так. Дивись, ми ще навіть вже чи ще не кінець.
А мені реально тепер цікаво, де починається ця черга, тому що, напевно, всі ці геніальні люди тому і зірвались у кінці гонки, щоб прийти сюди. Я не здивуюся, якщо черга, вона така ж цікава, як і черга вчорашня на поїзд. Коли насправді, от коли ми стояли, ми тільки стали і було по прямій черга. А потім, чим ближче ми до кінця, виявляється, що вона змійкою. І тобто черга навіть ще довша, ніж нам здавалося, коли ми стоїмо просто так в одну лінію. Вона ось там, ось тут, повертає. Далі вже нема. 2 hours later. Ми дізналися, що знаходиться за поворотом. А тут ще черга. Так, тут ще черга, але ми просиділи цілу годину. Причому ми посиділи Там. на одному місці. Тепер мені цікаво, куди інший поворот веде. Там ще не один. У котрій останній поїзд, я сподіваюся, мене чутно. Чутно. Коротше, ми вирішили, що ми будемо біжати цей поїзд. Будемо біжати. Ну нам треба десь в 19:30 точно вийти звідси. А ні, Ти впевнена, що ми туди зайдемо в 19:30? блін, ні, нам в 19:30 треба вже там стояти. Зараз 19:10. Ну, 19:30 бажано Так ми вже. навіть ще не дійшли до траси. Ну, ми ще не дійшли до траси, але просто щоб сісти на той. Бо ми вчора скільки стояли Десь в годину. черзі? Ну, десь годину стояли в черзі, да, на поїзд. Тому треба нам якби вийти цей. Просто вийти. Нам треба вийти звідси, да. Коротше, так, ми сподіваємося, що ми дійдемо до траси і буде весело, якщо ми пройдемо 2 хвилини і все. Мені здається, так і буде. Ми пройдемось 2 хвилини, поцілуємо асфальт і вийдемо. Спортуємо Просто котів. ми лизнемо асфальт просто спеціально. Я буду це знімати. Да, ну я шуткую, це у мене такі шутки. Ага, всі посміялися, дуже смішно. А тепер в коментарях напишіть, фу, яка крінжа, крінжа. Рухаємося. Я вже бачу старт. Ти вже бачиш старт. Де він? Я не бачу старт. Рухаємося. Клас, клас, клас. Поки що я very excited і мені дуже цікаво, як ми зараз вийдемо з цього повороту і у нас очі просто засяють зірками. Да. Так що спостерігайте, да. От, бачите, у мене вже сяють окуляри. Знаєте, це називається не фанатка формули, взагалі рандомна людина зараз іде на трасу. Просто Ти уяви, це тупо мрія багатьох людей, які фанати Формули 1. Отож, я просто іноді думаю, скільки всього за життя я роблю того, що про що мріють інші люди просто. Йдемо по підземному переходу, як ви могли помітити. Це підземний перехід, який дуже схожий на перехід у нас в Києві на залізничному вокзалі. Не центральний вхід, а, здається, південний, да, вхід. От там є якраз таки такий підземний перехід. У нас тут, дивіться, є формула від людини, від ПОВ людини, яка типу не фанат. І також буде формула від людини, яка типу фанат. От. Біжимо, ми знову біжимо. Хто дивився відео про парк Гіблі, там ми з Настю також бігали. Що там? Хто це такі? Хто це такі? Що вони тут роблять? Настя, твої коментарі, що ти бачиш перед собою? Я бачу трасу, але сорі, я не можу її облизати. Я теж не можу. Зараз ми побачимо, де цей підстоп різних команд. А, дивись, там гаражі. Так це і є підстоп.
А, нас типу сюди пустили. Я думала, нас пустять типу туди облизати трасу. А нас пускають облизати гаражі. Це гараж. Гараж? Хто скаже, що це за гараж? Продам гараж. Я не знаю. А, це ж оце місце, де вони виходять, і перше, друге, третє місце. Це ж вони отут, от якраз нагороди їхні. А я думала, де вони це знімають, де у них тут сцена? Навпроти гаража, оце у кожного є свої ці монітори, де можна спостерігати гру і зв'язуватися з командою. Я, до речі, з їхньою кепкою. Я з їхньою кепкою на фоні їхнього гаража. Вау! Ось він, Red Bull, відомий Red Bull. І той чувак, який сьогодні в гонці зміг забрати перше місце, і він завтра буде, значить, першим в заїзді стартувати. Ми зараз знаходимося на трасі, де всі стартують. І ви бачите фанатів, як вони, значить, беруть і фоткаються отак от з місцями, де буде, значить, їхній, не знаю, фаворит виїжджати завтра. І ви уявляєте, який це хайп, коли у тебе є можливість походити по трасі, походити по цьому старту і пощупати цю трасу. Дивіться, я її зараз пощупаю. Я щупаю її. Ось вона, ця траса. Вона реальна. Вона нічим не пахне. І що ми тут ще не зробили? Ми ще тут не зробили. Ми не сіли, знаєте куди? На трасу. Нам треба кудись сісти. Хемільтон з 8-ї, давайте. 8, а ми пройшли 8, ось вона. А тут черга, ви уявляєте, фанатів так багато. А там, значить, оце ми походили біля гаражів. І ми взагалі, в шоці, які там гаражі. Взагалі ми не в шоці, особливо я. Мені так пофіг, якщо чесно, але я на хайпі. Дивіться, тут завтра стартує Хемільтон. Хемільтон буде стартувати отут. Я в шоці, мені так пофіг, але це так круто. Я не знаю, чому мені так весело. Просто я прям можу тут посидіти, поки люди чекають, щоб тут сфоткатися. Боже мій, у мене впало щось. Атмосфера просто вогонь. Це найкращий момент, бо я, яка сьогодні чуть не заснула на цій гонці Формула-1, я зараз така, а потім якою я буду в поїзді. Ох. Вони такі розблюрені. Це геніально, хто придумав пускати фанатів взагалі на трасу і в гаражі. Я вважаю, що це, напевно, найкраще, що може бути на Формулі 1, саме коли ти на неї приїхав. Бо, в принципі, подивитися самі гонки, їх можна і на телевізорі на екрані набагато краще буде видно ці гонки, ніж якщо ти купиш квиток і з трибуни подивишся. Це називається конкурс фотографій з місця старту гонщиків. Це цікаво. Ну що, ми зараз йдемо на поїзд, сподіваюся, ми встигнемо. І дякую, що подивилися це відео. Це була Формула-1, другий день, субота. З вами була Аня Даня і Кавалєка. І подивимося, що нас чекає на Гран-прі. Юху!
І сталося щось неможливе. Ми сидимо в поїзді. Ми встигли на останній поїзд, і ми в ньому сидимо. Неймовірний чіл, неймовірна вдача. Ой, ми дійшли. Ми дійшли. Ми дійшли в готель. Та капець, давай повзем. Заповзай. Нарешті. Я лежу. Я лежу. Піжалась.